Життя військового – це є найбільша цінність, яка є на війні. Ми працюємо для того, щоб зберегти якомога більше життів. Виготовленням безкаркасних нож на фронт займається волонтерка з Тернопільщини Василина Новосад. Вже понад рік вона намагається забезпечити ними військових на всіх напрямках, звідки надходять запити. Такі ноші дають змогу винести поранених захисників з поля бою і цим врятувати їм життя. Ідея виготовлення нож з'явилася після того, як такі запити почали надходити від бойових медиків. На той момент ми зробили замовлення в одній з сусідніх областей, нам прийшли ноші. І після того ми, подивившися на них, зрозуміли, що такий продукт можна спробувати виготовити самостійно, оскільки це трошки було проблематично, там були обмеження в кількості, на них потрібно було довго очікувати. І, власне, це спонукало спробувати. Від початку своєї діяльності жінці вдалося виготовити вже 1800 нож, які передає або місцевим волонтерам, або безпосередньо бійцям, від яких надходить запит. Нож ми забезпечуємо лінію фронту, власне, де ведуться бойові дії, так і також ноші використовуємо в цілях навчання. На полігонах також просять, на них тренуються, а потім з часом все одно ті самі ноші їдуть на лінію зіткнення. Виготовлення нож – це складний та багатоетапний процес, розповідає Василина Новосад. На даний момент їх виробництво відбувається на 4 точках пошиву. Спочатку закуповуються матеріали. Основна складова нож – це є, власне, стропа. Ми використовуємо міцну стропу шириною 4 мм. Це є найбільш вартісний матеріал в ношах. На одній ноші йде 20 метрів стропи. Закуповуємо і її. Наступне – це є тканина. Основний критерій тканини – вона має бути міцна і легка, для того, щоб ноші можна було компактно переносити. Також використовуємо фастекси і армовану нитку, якою прошивають виріб для міцності. Особливістю безкаркасних нож є їх гнучкість. І коли бійцям доводиться переносити поранених захисників, то такі ноші є набагато зручнішими, аніж великі медичні. Також вони дуже легкі, що дозволяє прикріпити їх до рюкзака чи одягу. І вони не заважатимуть виконувати бойові завдання. Розмір нож – 2 метри довжини та 75 сантиметрів ширини. Відгуки від захисників позитивні. Хлопці відсилають дуже багато, є фото, відео. По відгуках ноші хороші, ми шиємо якісні ноші, тому що матеріали можуть витримувати до 150 кілограм такого навантаження. Це є середньостатистичний боєць з обмундируванням. Матеріали на виробництво нож купують за донати небайдужих людей, тому благодійні внески дуже важливі. Хочу подякувати кожній людині, яка прикладає зусилля для виготовлення нож. Це є фізична праця, це є власне пошиття, це забезпечення матеріалами. І саме основне, що складається виробництво, це є фінансова частина, оскільки без неї, на жаль, виробництво не може продовжуватися. Дякую кожному за донат, за допомогу, за те, що не забуваєте, що в країні у нас є війна. Аналізуючи кількість запитів, які є, ми розуміємо, що наше виробництво не може покрити їх всіх. Тому хотілося б привернути увагу до цього питання і поставити виготовлення пошиття нож на більш серійні рейки, для того, щоб максимально забезпечувати збереження життів на війні. Чергову партію нож найближчим часом повезуть на передову. Ночі буду передавати бійцям на запорізький напрямок. Хлопці виконують бойові завдання безпосередньо на нулю, і ноші є вкрай важливими, тому що евакувати 300-200, ну це перше, що потрібно. І річ необхідна. Дякую Василині і всім небайдужим людям, які цим займаються і сприяють нашій перемозі в загальному. Найголовніше для Василини Новосад – виготовляти якомога більше нож, щоб виконати усі запити військових. А мотивацію волонтерці додає розуміння того, що таким чином вона може наблизити нашу перемогу. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.